Всем привет, подписчики дорогі мої, і не тільки підписчики, і возможно даже будущі підписчики. Ну, кому понравиться мій канал, то, пожалуйста, жду вас в подписчиках. І не забувайте нажати колокольчик, щоб першим получати моє відео. Так, друзі, вертаємося ми на річку. А чого? Значить, слухайте, тут у мене такі мислі були. По поводу, а де ж дівається карась після 9 дня, 10. От с утра він бере, да, от зараз у нас весна, вже май місяць, сонце вже так пече нормально. О, ну кльов с утра до 9-10 і все. Ну, більшинство може, а може не більшинство, думає, що карась просто не хоче брати, тому що він треться. Но тут є одне но, друзі. Діло в тому, що рибаки всі знають, що карась треться круглий год. Ну, круглий год, то є весна, літо і осінь. Нема масової тёрки в нього. Так як у глустиря, ну, там, да, там масові тёрки йдуть. О. А у карася ні. Він постепенно партіями і партіями. Ну, все-таки, де він дівається після 9-10 часов? Ви знаєте, во всім цим вопросом я зайнявся. Думаю, все-таки він в таке, після такого времени уходить на милину. Да, хоч сонце гріє, але він все одно прогріває своє пузо. Ті карасі, які ще не терлися, вони вигрівають свою ікру. О, ну і так, навіть хто і треться, теж вигріваються. О, все залежить від температури води. Тобто, на милині вода теплее, звісно, ніж на глибині. Коли сонце пригріва, там, ну, йо-майо, теплота ого-го. Ну і, звісно, так як я думаю, скоріше всього, що він ходить на півметрову глибину, там може де 30 см глибини, кушері, в общем, де зарослі, дикі міста. Риба, вона не любить посторонніх звуків, особливо коли вона нереститься і вигрівається, вона уходить. Ну, вона що не розуміє, вона що не розуміє, що рибак на берегу, що люди, опасність. В общем, друзі, знайшов таке місце, от. Я вже тут удочку закинув, проміряв, оказується, тут глибина 40-50 см. Ну, я не просто так тут сів. Я тихенько пробрався в камишик, розгорнув. І дивлюсь, по камишам стук-стук-стук, да, він ходить, не нереститься, а ходить, тобто він тут є, все. О, я сильно не вибивав, друзі, я завжди придержусь того, що риба, вона не дурна, вона розуміє, що опасність є на берегу. І коли рибак вибиває повністю собі голе місто, чесно скажу, вона туди уйде, ну, більшинство туди уйде. Таких, друзі, містів на річці достатньо, їх просто треба знайти. От. Ну а хто казав, що буде легко, як ото кажуть, без труда і не витащиш рибку із пруда. От так. Так, значить прикормочка у нас буде. Ось сюди какашка. Тут перловка, макуха і, по-моєму, трохи гречки. Ну, в принципі, то, що не доїв, воно переварилось все. Каструльки прикормим трошечки і сюди, і поки хорош. Так, черв'ячок у нас буде на крючок, черв'ячок у мене білий, копаю, друзі, його прямо на березі, возле камиша, де є земля, там сиро, о, постоянно. Ну і моя фірмена манка, на яку ловлю я круглий год і зимою, і весною, і літом, і осінню. Да, друзі, кому цікаво, як цю манку зробити, щоб вона до пальчиків не липла, крутить як хліб. Я вам оставлю ссылочку в описании під відео. Дивіться, там нічого сложного немає. Дві минутки і вона готова у вас. Так, ну давайте попробуємо зразу на черв'ячок. Цеплять я його буду цілого, щоб він ворушився. Так рибка швидше візьме, швидше оприлюдить його.
закамиш. Буває і таке. Ой, хорошенький який. Дивіться, друзі, дійсно. Так, ну що, друзі, мої догадки збуваються. І 2 хвилини не пройшло, сразу взяв. Значить, мої догадки по поводу його місцезнаходження. Все вірно. Так ти дивися. Ого. Ого, хапанув. Оце льотчик, представляєте? Ого, хапанув, дивіться. Сразу на черв'яка. Так потягнув, що ой-ой-ой. Як короб. Наверно, під носа йому сразу кинули черв'ячка. Хороший, жовтенький такий, дивіться. Красивий карасик. Так, цепляємо того же черв'ячка, що й був. На ньому, як я кажу, завжди запах залишається рідний карася, і він швидше бере на нього, тому що рідний запах. Бо, як ми знаємо, рибка завжди осторожничає на запахи, на звуки. Дивіться, якого ми впіймали. Полосатого. З пальчик. Та навіть і пальчика немає. А потягнув вже. Отпускаємо. Так, друзі, давайте, наверное, почепимо манку, бо, як бачите, поплавочок щось ворушиться, вроді як щось б'є, там він є. Ну, мимо черв'ячка проходить, уже 10 хвилин почти, і він так і не взяв. Зараз дамо маночку, тим більше на маночку хорошо ловить, коли волни немає. О. Зараз спробуємо на маночку, як він швидко візьме чи ні. Здоровий такий, до ладошечки. Ми його відпустимо, хай підростає. Хороший такий, чуть більше з ладошку.
І мімо. Ну, на манку так буває. Це ж манка все-таки. Зато в неї великий плюс, що рибка на неї зразу бере. Так, взяв 1,5-граммовий поплавочок. О, щоб полегче було, тому що на маночку він ніжненько бере, а там у мене 2,5. А тут 1,5 буде, йому проще піднімати, і мені краще буде видно, як брати, і коли смикати. Йо-моё, дивіться, кого ми піймали, друзья, на річці сексагань, линок, линочок, дивіться, оце да, оце новості, акуратненько освобождаємо от крючка і відпускаємо. Давай, дорогенький, рости. Так, в общем, поміняв удочку, взяв обратно з тим поплавком, тому що вітер дує в лицо і 1,5 грама кидати, ну, дуже тяжело. Не докидуєш туди, куди треба. Візьмемо 2,5. Матьорий попався який. Резко так на манку ще й положив. Наразі голодний був на манку з часником. Хороший такий, більше з ладошку на манку з часничком. Такий карасик невеличкий. Відпустимо такого. Ми ж по курпнячку.
Уже хорошенький попався. Даже по клюву було видно, як він брав хороший брав. Він обычно медленно піднімає. Ви знаєте, друзі, що я замітив? Оце дощик пустився і стало брати хорошо. Риба така активна стала. Наверно, давлення для неї стабілізувалось. Я вже манку так щепляю її. Як-небудь уже. Так, дивіться, що попалось. Краснопирка, ну, така вже не мілка. Не мелочь. Візьмем її. Хороший попався, хорошенький кабасик попався. О, от такий карасик. Ух. В общем, друзья, посыпив черв'яка, тому що я так розумію, там краснопер допомагає склювати. Ну, черв'ячка ось, дивіться. Маленький карасик. Відпускаємо. Будемо пробувати на черв'яка, тому що там краснопер, я так зрозумів, збігся на нас у всі річки. Так, ще одного. Такий нездоровий, бачите, друзі. Ще одного підловили теж ось. Теж нездоровий такий. Ну, бачите, на черв'яка щось мілкуваті беруть. А посипи манку, так, блін, краснопер покоя не дасть. Странно, що це крупний не хоче брати на манго чи на черв'яка. Дуже странно. Поклювка була, поклювочка.
Да, друзі, я трошки поплавок приопустив, ну, меншу глибину зробив, щоб потихоньку поплавочок несло, щоб швидше він знаходив наживку, бо на дні тіна. І коли ми в тіну кидаємо крючок, воно, червячок там закручується, і карасю тяжело знайти його. Хороший попався. Хороший попався. Жовтий. О, яку красноперку піймали. Тож така непоганенька. Якби така клювала постійно і більше, то можна було б і красну пірочку половити, так там же спалить. Итак, друзья, будем заканчивать нашу рыбалочку. Ну, в общем, карася мы обнаружили на мелководье. Да, он выгревается. На манку брал неплохо. Даже линка хапанули. Ну, как бы... Если бы вот такой крупняк бы нас не замучивал на манку, было бы вообще прелесть. Лов есть у нас, килограммчика два впіймали. Карасики такі хороші, на манку хороші попадалися. Такі грам 250. О. Так, друзі, я з вами не прощаюсь, тому що у нас впереді ще рибалка з ночовкою на большущому водойомі. О, на поплавочок, а ще й на резиночки скоро, скоро вже на резиночки. А ще нам треба на коробця з'їздити, на болото, де ми з вами були. Мені тут товариш подарив крючки-смактуни, вони з пружинками. О. Ну і там є в мене одна ідейка, колись я ловив на платному водойомі, на поплавок, коропів тягав, як карася оце. На одну таку штуку інтересну, да. В общем, друзі, в общем так, друзья, кто не подписчик, обязательно подписывайтесь и не забудьте поставить колокольчик, получать первыми новое мое видео. Все, друзья, не забывайте за лайк, ну и комментируйте, как вам прошла рыбалочка. Может где-то что-то, а может где-то что-то и подсоветуете. Все, друзья, спасибо, всем пока.